Кожного вечора о 18-й годині на Вічевому майдані в Івано-Франківську відбуваються мітинги на підтримку євроінтеграційних процесів України та підписання у Вільнюсі угоди про асоціацію з ЄС. Багато студентської молоді і всі, кому не байдуже майбутня доля рідної держави, відверто і сміливо ставлять свої вимоги до найвищого керівництва – президента України Віктора Януковича, Кабінету міністрів та Верховної Ради. Я хотів би, щоб ви підтримали і наших депутатів. Я буду пропонувати на сесії декілька речей. Заяви вже, очевидно, писати пізно, заявляти щось пізно. Треба вимагати. Треба вимагати відставки уряду Азарова. Треба вимагати імпічменту президента. Треба вимагати відставки розпуску Верховної Ради. Треба вимагати української Європи і Європи в Україні. І це буде. Я сподіваюся, що наша сесія і всі інші сесії ми будемо знати вже на вівторок, що було в наших містах, в наших селах, у наших районах. І сподіваюся, що ще одна пропозиція моя буде дуже важливою. Я буду пропонувати нашим депутатам з партії регіонів по всій області, щоб вони колись у 90-му році викинули свої партійні квитки, колись викинули комуністичні. І це буде правильна відповідь європейських людей. Слава Україні!